Так, добрий день, 11-й В. Рада вас всіх бачити і рада вас всіх чути. Ставлю наш урок на запис. Будь ласка, всі знаєте, що урок записується. Скажіть мені, будь ласка, як у вас сьогодні настрій? Вчителька Ольга Ензельт розпочинає свій онлайн-урок. Вона викладає алгебру та геометрію для 140 дітей у 7 класах загальноосвітньої школи номер 9 Покровська Донецької області. Через війну діти та вчителі Покровської школи переїхали до різних міст України та за кордон, каже вчителька, та навчання триває. Ці діти, вони особливі діти, бо вони, напевно, як ніхто, знають, що таке травма війни. І, власне кажучи, напевно, коли їх зранку питаєш, як настрій, це навіть можна відчути. Якщо вони мовчать, значить десь в місті був прильот і не спали, і, можливо, сталася в когось біда. Її педагогічний стаж – 25 років. Працювала у школах Тернополя, родом Ольга з Житомирщини. Каже, вважає, що математики можна навчити кожного учня. Я бачила таку картину, коли йшла дівчинка по коридору, плакала, і класний керівник йшов з нею і вів її на урок. Як я потім дізналася, дитина просто боялася математики. Вона просто каже, я боюсь, я не розв'яжу. І тоді, коли я побачила цю історію, я собі дала слово, що на мої уроки діти не будуть боятися йти. У своїй роботі, розповідає вчителька, намагається бути сучасною. Вчитель, як я кажу, це вічно молодий, тому що ти маєш володіти сленгом дитячим, ти маєш знати, які книжки вони читають, яку музику вони слухають. Учні Ольги Ензельт кажуть, на уроках математики їм цікаво, а у своїй вчительці цінують почуття гумору. Ольга Павлівна в нас веде алгебру та геометрію з 10 класу. І вона досить добре розповідає про саму науку математики та досить весело розповідає. Уроки алгебри та геометрії цікаві, бо їх веде дуже класний вчитель. І дуже приємно сидіти на цих уроках та спілкуватися, та дізнатися щось нове. Ольга Ензельт розповіла, що у Global Teacher Prize бере участь вдруге. У десятку кращих цьогоріч вона потрапила вперше. Це цікаво, це креативно, це драйвово і це дуже насичено. Ольга Ензельт розповідає, після заповнення анкети та представлення власної відеовізитівки була онлайн-зустріч із організаторами премії. Попереду фінал, каже Ольга Ензельт. Ім'я переможця стане відоме 5 жовтня. Він отримує 1 мільйон гривень на реалізацію власної освітньої мрії. Для Ольги це відкритий математичний заклад. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.